Триває великий збір на морські дрони «Магура V5» для головного управління розвідки. Завдяки цим безпілотникам наші розвідники вдало нищать російські військові кораблі. На рахунку наших бійців такі судна, як Сергій Котов, Цезарь Куніков, Іван Хурс, Івановець. Тож, долучайтеся до збору, важлива кожна гривня. Якщо ви бажаєте допомогти розвідці, переказати гроші можете, скориставшись QR-кодом, який зараз бачите на екрані, ну або за номером картки. І зараз долучаємо до ефіру Євгена Єріна, представника прес-служби Головного управління розвідки Міноборони України. Пане Євгене, вітаю вас. Слава Україні! Героям слава! Пане Євгене, яку суму зібрано на цю мить і яку ще потрібно зібрати всім? Ну, яку суму я вам зараз не можу сказати, тому що не я є розпорядником цього збору. Я знаю, що збір триває, що більше половини вже зібрано. І скільки треба зібрати, повірте, треба зібрати повну суму для того, щоб дійсно забезпечити ефективне і якісне виконання завдань. А скажіть, будь ласка, чи можна твердити, що дрони «Магура» от на тепер – це найефективніші апарати в акваторії Чорного моря? Тут можна твердити, що не просто найефективніші, а принаймні, як мінімум, одні з найефективніших дронів на даний час. Тому що це перші дрони, які в бойових умовах дійсно вразили бойову ціль і продовжують це робити. А чи мають росіяни засоби протидії? І от чи можна пояснити таку ефективність «Магур»? Саме відсутністю у ворога засобів чи там тактики? Чи, можливо, особливою тактику самих дронів українських? Тут питання в тому, що ворог дійсно робить все можливе для того, щоб протидіяти нашим дронам. Але, як виявилось, це новітня тактика, новітні засоби, які... скажімо так, викликали як мінімум подив і неготовність спочатку до протидії таким засобам. Але ворог вдосконалює свої засоби протидії, він продовжує вдосконалювати тактику, але і ми не стоїмо на місці, ми теж рухаємось вперед. Ми теж вдосконалюємо як самі дрони, так і способи їх застосування. Майже 300 тисяч доларів, ну там, від 250, наскільки мені відомо, коштує один такий дрон. Але співвідношення між ціною дрона та, наприклад, російського корабля грає, ну, 100% на користь України. Наприклад, Цезарь Куніков, військовий корабель, коштував, як повідомляють, 110 мільйонів доларів. Тобто, навіть за приблизними підрахунками за допомогою, не знаю, калькулятора, одна гривня, вкладена в «Магури», може завдати росіянам шкоди на умовні 366 гривень. Це саме 366 разів більше коштує, коштував російський корабель. Тобто, фактично, це ж у нас не просто збір, це фактично інвестиція в перемогу, чи не так? Абсолютно так. І найголовніше, що треба пам'ятати, що будь-які безпілотні системи, вони в першу чергу зберігають життя наших людей, життя наших воїнів. І це теж найголовніше, що в цьому є. Разом з тим, да, ціна одного безпілотника і ціна тої цілі, яку вони вражають, абсолютно в рази більше, ніж ціна самого безпілотника. Ну, абсолютно точно. І яким би дорогим не був безпілотник, життя наших бійців, фахівців в тому числі, ну, набагато найцінніше. Скажіть, будь ласка, а чи можна твердити, ми вже говорили про переваги «Магура», а чи можна говорити, що «Магура», ну, взагалі на світовому рівні передовий апарат? Ну, тому що, напевно, у світі існують світові, ну, якісь аналоги, а чи якісь із них мають досвід операцій такого масштабу і успішності, як українські дрони? Навряд чи? Абсолютно з вами погоджуюсь, що по технічним характеристикам, по ще якимось параметрам, дійсно аналоги, можливо, навіть кращі зразки є. Але що стосується бойового застосування, що стосується саме ефективності бойового застосування, тут для «Магур» немає конкурентів. Ну так, напевно. І в ефективності злагодження бойового, і, напевно, у тактиці, тому що, ну, я так припущу просто, напевно, наші фахівці
на передньому краю розробки тактики спеціальної, застосування таких апаратів. Ну, тут я просто... Ми не будемо з вами розкривати секрети. А, пане Євгене, я вам дуже дякую за інформацію, за ваш час. Це Євген Єрін, представник прес-служби Головного управління розвідки Міноборони України. І я ще раз нагадаю нашим глядачам, що зараз ви бачите QR-код на екрані, а це означає, що триває збір на дрони «Магура» для Головного управління розвідки. Будь ласка, не нехтуйте, кожна гривня на рахунку. Дякую вам, пане Євгене.